друзі, ми знаходимося на нашому озері в парку. Таке. Все в кризі. Озеро в парку. Морози сьогодні надзвичайно сильні. Не кожну зиму є такі люті морози. Ось так замерзла річечка. Дуже казково. Мороз розмалювався. Так замерзла вода. Сподіваюсь, що наша Бистриця не замерзла. Ось тут також бачимо кригу. Ось. Але там далі вже протікає вода. Ось така у нас зима розпочалась наприкінці листопада. Дерево як вартовий просто у цьому парку. Неймовірно красиво. Краса зимового парку. Ось дивіться, які у нас чарівні ялинки у парку. Різні-різні види ялинок. Зараз я підійду поближче до кожної з них. Така ялиночка. Ось. Це ще інакша. Така надзвичайно казкова. Так би вбрав на Різдво і тішився у парку. Ось така ялиночка. Ну, я розумію, що це різні види вічнозелених дерев. Я кажу, ялиночка, але то є. Різні дерева, надзвичайно красиві. Йдемо далі. Ось така. Така, це повтор. Така, і до того хочу блакитної ялиночки підійти. Ось така краса, така, і блакитна ялинка. Ну, дуже красиво, дуже-дуже. Ось така блакитна ялинка у нас в парку, я все нею милуюся цілий рік. Зараз під снігом. По-особливому виглядає красиво. Така зачарована, просто зачаровує своєю красою. Малесенька вона ще буде рости. Ну, дуже красиво. Ось така ще. Ну, надзвичайно красиві насадження у нас в парку. Ви знаєте, а особливо мені подобається та голуба ялинка. Вона так гарно виглядає. Дійсно казкова. Сказки. Продовжуємо подорож вулицями Надвірної. Ось така у нас краса. Зимова. Біля податкової.